А далі про теж щасливих людей. А знаєте, чому вони щасливі? Тому що вони письменники. Тривалий час жінка залишалася по ту сторону книги, та на початку 19 століття представниці прекрасної статі змогли перевершити чоловіків. Звідки походить взагалі жіноче писемництво та що характерно для такої творчості, дізнавалася Наталя Чинталян. Це великий привілей. Безсмертний образ жінки в літературі завжди заворожував читачів. Вона й нагодує, і прибере в оселі, і знайде вихід з найжахливішої ситуації. Та головне – це таємниця жіночої енергії, яка оживляє все навкруги. Навіть в книзі «Буття» образ та значення жінки описується в найзначущих сторонах. Другий розділ із 18-го вірша і нижче. «І сказав Господь Бог, недобре бути чоловікові одному». Ось Бог каже, чому він створив жінку. Будь ласка, почуйте це і чоловіки, і жінки. Бог побачив, що першому чоловікові, який був ним створений, недобре самому. Тобто жінка створена Богом не для того, щоб насолити чоловікові, а для того, щоб йому було добре. І побачив Бог, що недобре чоловікові бути самому. І він сказав, створимо йому помічника за його подобою. Як на мене, говорити про якийсь особливий жіночий стиль представників слабкої статі в літературі не доводиться. Наприклад, якщо говорити про мужність, про маскулінну енергію, то її ніколи не бракувало українським письменницям. Що й давало підстави називати декого з них більш чоловіками вітчизняної літератури, ніж самі чоловіки. Втім, всі люди різні. І якщо вже й говорити про якусь жіночу традицію, то це хіба про те, що в усі часи українські літераторки не були масовкою на письменницьких подіумах. А надто ж, якщо говорити про часи теперішні. Тим цікавіше послухати думки самих представниць кращої половини людства. Значення жінки для літератури насправді більше, ніж ви собі можете уявити. Адже через слова, думки письменниці – це те, що впливає на свідомість людей. Особливо, якщо в тексті закладена життєво важлива ідея. Пропонуємо прямо зараз поринути у світ захоплюючих та надзвичайних жінок сучасної літератури. До вашої уваги топ-5 письменниць. Тоні Морісон – американська письменниця, лауреатка Нобелівської премії з літератури з 1993 року. Вона взяла свій псевдонім від іншого свого ім'я – Ентоні, і може абсолютно точно претендувати на звання Габріеля Маркеса США. Адже сам він був представником літературного направлення «Магічний реалізм». А Тоні любила писати в дусі фантастики та екофемінізму. Екофемінізм буквально означає боротьбу за припинення експлуатації природи та жінки в патріархальних групах суспільства. Легендарність цієї жінки буде жити вічно, саме тому, що в її творах підіймали значущі для людей теми американської реальності. Книгу, повз якої не варто проходити та важливо прочитати як жінці, так і чоловікові, відомий роман «Улюблена». Найперший бестселер письменниці, нагороджений Пуліцерівською премією, а в 1993 році – Нобелівською. В сюжеті закладені реальні події, що відбуваються в штаті Огайо в 80-х роках 19-го століття. Історія вбивства власної доньки заради порятунку її від рабства. Розкривати головну таємницю цієї книги не станемо. Краще взяти до рук книгу і познайомитись з нею поближче. Її, до речі, екранізували, тому всі охочі можуть і подивитися на красу картинки. Ця письменниця наших днів українського походження почала свою діяльність як кореспондент. Через багату і кропітку працю в газетах, журналах авторка отримає шанс йти шляхом письменниці та публіциста. Її перша книга викликає хвилю обурення та критики, адже вона осмілюється показати натуралізм радянської жінки. Та вже згодом у 2015 році Світлана отримає Нобелівську премію за свою блискучу багатоголосу творчість, а саме майстерність подачі художньо-документальних творів. Ми прощаємося з радянським часом. І з тим нашим часом я намагаюся вислухати всіх учасників соціалістичної драми. Це дуже хороша книга, дуже емоційна. Я навіть мусив кілька разів переривати читання і відкладати книгу на певний час. Тексти Світлани Алексійович дають звичайним людям можливість писати історію. Мова зараз і про жінок, і про дітей. Час секонд-хенд – це найцінніша праця авторки, адже вона називає книгу діагнозом. Діагноз стосується всіх типів поведінок людей – злочинним діям, мовчанці, божевіллю. Її книга отримала світове визнання. Письменниця-сенсація Джоан Роулінг – одна з найвпливовіших жінок, авторок сучасності, що пише під псевдонімом Джоан Кетлін Роулінг. Авторка дивує своєю чесністю та бажанням допомогти своїм читачам. Навіть
свою першу книгу вона написала ще коли їй було 5-6 років, про кролика, який хворів на кір, а до нього приходили гості разом з гігантською міс Бджілкою. Вічний бестселер «Гаррі Поттер» завжди викликає ажіотаж та повагу, адже саме ця книга була написана в період становлення жінки, коли їй було дуже погано. Адже, як запевняє сама письменниця, якщо б вона не кинула собі виклик, то, скоріш за все, збожеволіла. Не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним. Ліна Костенко – українська письменниця, поетеса-шістдесятниця, лауреат Шевченківської премії. Авторка, яка володіє унікальним мистецтвом жінки-інтелігента. Поєднувати талант красиво підкреслювати принади та ніжність жінки. Та вмінням приділяти палку увагу і до чоловіків, яких дуже поважає. До речі, в записках українського божевільника вона зізналася, що не дуже любить феміністок. Я не люблю феміністок. Жінки налаштовані супроти чоловічої статі – це неприродно. З іншого боку, цивілізація ж таки чоловіча. Вона ж таки справді стоїть на агресії владі, на силі, часто тупій і брутальній. Я так розумію, що цим жінкам допекли пріоритети чоловічої цивілізації. От вони й шукають вихід. Письменницька праця, таємниці на сторінках її книг – ось перше спливає в думках, коли чуєш це ім'я. Дона Тарт – американська письменниця, що написала в 5 років свій перший вірш, а вже в 50 років отримала свою найпрестижнішу нагороду – Пуліцерівську премію за художній твір «Щиглик». Пригадую, як за кілька тижнів до її смерті ми вечеряли вдвох в італійському ресторані у Віліджі. І вона несподівано схопила мене за рукав, показуючи майже болючу красу освітленого свічками торта, який урочисто винесли з кухні. Слабке коло світла тремтіло на темній стелі, потім торт поставили на стіл, свічки зробили обличчя старої гарнішим. Книга «Щиголь», яка точно захопить вас з першого дотику до неї. Саме після її видання журнал «Тайм» включив письменницю Дону Тарт в ряд впливових людей світу. Як тільки ви побачите першу сторінку, вас може спантеличити, що історія одразу починається з трагедії. Але в цьому і ключ сюжетної лінії. Адже герой ще не чоловік, але вже не хлопчик. Вибираючись розвалин після вибуху, розуміє, що всесвіт для нього вже не такий, як раніше. І питання, чи поборе він нові обставини, чи виживе в так званій клініці гострого горя, залишається відкритим. Жінки і чоловіки дійсно різні. У чоловіків більш чітка структура завдань, цілей, жінка ж може покреативити, пофантазувати. Та єдине, що повинен пам'ятати кожен, що ці два створіння покликати допомагати один одному. А тому стереотип, що письменниця пише виключно літературу для жінок, а чоловіки для всіх повинен зникнути. Адже мистецтво – це завжди цінні традиції, нові форми, нові люди. Поговорили, побалакали, ви подивилися чудове та корисне відео, а для того, щоб їх було більше, підписуйтесь на наш YouTube «Правда тут». Хочеш, немає часу пояснювати, вмикай дзвіночок. We'll be right back.